Кого дружба? Під Бахмутом сотні стали вперше закарпатські ведмеді! Вони перемогли. Обласна команда хокею «Закарпатські ведмеді» з рахунком 4-3 виграли товариський матч зі словаками «Кубок дружби». Такі товариські матчі піднімають бойовий дух команд та дозволяють гравцям обмінятися досвідом та показати одне одному майстер-класи на практиці. За два дні хокею встигли зіграти з командою Закарпаття та Словаччини. Вчора погода не дуже сприяла грі, адже падав дощ. Тож спочатку виграли, потім програли. І зараз знову будемо змагатися з вашою командою. Загалом ми задоволені змаганням. Я можу впевнено сказати, що хокей у нашій країні добре розвинений. І є всі умови для цього. Тільки в Кошицях ми маємо 5 арен для тренування. У нас діти починають грати в хокей з 4-5 років. До вас також часто їздимо на змагання і можу сказати, що і ваші гравці добре підготовлені. За перший змагаються всього 6 команд. Це доросла вікова категорія. Проводять його вже втретє. З гравців є і аматори, і професіонали. Єдине, що відрізняє український хокей від словацького, на Закарпатті спортсмени не мають можливості тренуватися цілий рік, тому часто доводиться виїжджати до тієї ж Словаччини. Закарпатські хокеїсти змагаються і не всеукраїнському рівні, їдуть і на закордонні турніри, тож умови для тренування неабияк потрібні. Ми виїжджаємо на різні турніри і по Україні, і в Словакії. Ми їздимо практично кожен рік. Один, два, а то і три турніри ми відіграємо. Ну і плюс у нас є свій чемпіонат області. Зі слів туризмознавця та ведучого Кубку дружби Федора Шандора, у планах вже є будівництво хокейного комплексу на Закарпатті. Мають обмежену кількість у льодові. У нас тільки короткий льод, так його називають, 3 місяці – грудень, січень, лютий. В планах, і про це вже оголошено офіційно головою Федерації хокею Закарпатської області Василем Ябриком, буде будівництво хокейного комплексу на території Закарпаття, де можуть тренуватися не тільки хокеїсти, а власне і фігурне катання та інші. За два дні гри свою майстерність показують молодіжна дитяча хокейна команда та єдині в Україні хокейні черлідери. А вже 10-11 лютого відбудуться фінальні ігри чемпіонату області.